Добрий ранок. Обіцяємо, що не транслювали події вночі. Трошки пізніше буде коротко о подіях вночі. Зараз у Києві на кожному перекресті стоїть міліція, яка перевіряє всі машини, які можуть затаритися грузом. Перевіряє на наявність що в машинах. Може, видно, з цієї сторони стоїть одна з машин патрулів. Знаходяться вони кожний квартал, на кожній вулиці, на під'їздах до центру. Всі машини, які мають хоч якісь габарити, вони зупиняють. Зараз ми йдемо ближче до центру, де наші журналісти спробували знайти хлопців, які були вночі, коли розганяли Майдан. Спробуємо дізнатися перших слів, що там відбувалося вночі. Бо по останнім даним, вночі почали збирати звук, який був на Майдані. Та повинні були встановити нову сцену зі звуком. Звук, котрий встановлювали, привезли з Хрещатика дві машини. Люди пішли дивитися, куди що встановлювати будуть, де встановлювати паркани будуть. В цей час на Майдані залишалося близько 150 людей. Кажуть, почали заносити якийсь будиночок до ялинки, який зупинили. Потім заварилася сварка. Хтось почав лупасити, якась бійка заварилася, використовуючи наших хлопців, які можуть захопити чи спровокувати людей. Потім почала підтягуватися ОМОН та Беркути звідти з гори одразу. Замість того, щоб зупинити сутичку, вони полізли окружати стелу, де знаходився табір, де знаходилась кухня і де знаходилась до цього сцена. І почали просто розбивати людей в кров, тобто їм пофіг було розігнати, їм вони не розгоняли, вони примусово зачищали. Хто на дорозі сприйняв, вони його відлупашували в м'ясо, навіть якщо ця людина вже валялася на землі. Зараз трішки пізніше буде включення, де повинні бути хлопці, які знаходилися у той час на Майдані. Вони зможуть більш детально сказати, що там відбувалося. Повернемося десь за хвилин 10-15.